У житловому будинку в Смілі стався вибух, ймовірно, газового балону, повідомляють на сторінці Головного управління ДСНС України в Черкаській області. 14 липня до оперативно-координаційного центру Головного управління надійшла інформація, що на вулиці Лісній стався вибух у житловому будинку з подальшою пожежею. Унаслідок вибуху відбулось руйнування частини покрівлі та зовнішньої стіни. Рятувальники 12-ї державної пожежної рятувальної частини о 9:45 пожежу локалізували, а о 10:05 вже ліквідували. Проводиться розбір з руйнованих конструкцій. За попередньою інформацією, в будинку на момент події перебувала одна особа. На жаль, рятувальники під завалами знайшли тіло загиблого господаря 1966 року народження.